нас перекрито Пересипський міст. На даний час є рух транспортно з Чорноморського казачества в двох напрямках. Це лише на Пастера і лише на Балковську. Все. Наліво на Приморську поворот заборонений. І також, що стосується по Приморської движенні в сторону поселка Катовського, в нас є рух транспорту тільки через переулок Газ. Через Пересипський міст у нас рухається тільки громадський транспорт. Спуск Марінецька закрит повністю. З Чорноморського козачества в нас три полоси в сторону міста. Одна з них на Пастера, дві на Балковську. Єдині рекомендації для водіїв – це дотримуватись вимоги регулювальника. Їх тут насправді багато на Пересипському мосту. І дотримуватись правил дорожнього руху.